28 жовтня в Україні відзначатимуть 75-ту річницю звільнення України від фашистських загарбників. Напередодні цієї дати у Дніпрі привітали тих, хто визволив місто від нацистів. Ветеранів щороку менше. Нині їх у місті близько сотні. І з деякими поспілкувалися наші кореспонденти. Василь Орендов від самого ранку готувався зустрічати гостей. Навіть дістав урочистий піджак із медалями й орденами. Праздником вас. Ну, бойові гвоздики, ви ж розумієте, без них ну ніяк не можна. Ну і, звісно, подарок. Коли почалася війна, йому було 17. Бойових речення було під час форсування Дніпра. Рідне місто звільняв у складі 36-ї армії 3-го Українського фронту. Про бойовий шлях ветеран може розповідати годинами. Пішли через Дніпро, через мостику і пішли освобождати город Дніпропетровськ. Понятно. Да, і дійшли от там із боями, я пішов і йшов аж до Кривого Рога. Ось під Кривим Рогом я був ранен. З орденами на грудях гостей зустрічає і підполковник танкових військ Анатолій Старушко. Показує найголовнішу для нього нагороду – медаль за форсування Дніпра. Чоловік тут народився і виріс, а в 17 випало на долю звільняти рідне місто від загарбників. Рано утром сильний туман був, і от ми під прикриттям цього туману переправились, німці нам рано утром вони нас не ожидали, тому що ми, коли вирвались в їхні бліндажі, так у них ще на селах стояв чай, а некоторі німці за пулеметом лежали в нижньому білі і успіли вирватися. І пішли на город, по дорозі на город Кривий Рог. Форсування Дніпра тривало з 24 серпня по 23 грудня у 43-му. За звільнення міста віддали свої життя понад 5 тисяч бійців. Тих, хто тоді вижив, нині у Дніпрі не більше як 100. До ветеранів у обласному осередку політичної партії «Опозиційна платформа за життя» завітали в рамках акції «Дякуємо за життя». Я, як дочь ветерана Великої Отечественної війни, сьогодні признаю свою вину, тому що ми не уберегли мир, який нам подарили наші отці і діди. І вони завіщали нам беречь цей мир, тому що мир – це саме основне в країні. І наша політична партія, опозиційна платформа за життя, виступає за мир в країні. Як його можна сьогодні достичь? Тільки сів за стіл переговорів. Мир в країні нам нужен сьогодні і зараз. Щоб було будущее у наших дітей, щоб старики жили достойно, щоб ми чувствовали, що наша страна і наше государство захищають наші права. І ми будемо такі акції продовжувати з дня в день. Ветерани завжди готові розповісти про життя до та після війни, але тяжко зітхають, коли мова заходить про бойові дії, що вже 5 років тривають на сході країни. І саме основне, нам зараз треба закінчити війну. Задача всіх. 25 жовтня обласна організація партії «Опозиційна платформа за життя» проведе урочистий захід для ветеранів війни Дніпропетровської області з нагоди 75-ї річниці визволення України від нацизму. Андрій Кравець, Леоніда Борін, подробиці телеканал Інтер, Дніпро.